Ось ці самі хлопці представлятимуть Україну на 19-му міжнародному турнірі на призи братів Кличків, що, згідно календаря змагань, має стартувати у Бердичеві 15 серпня. На базі спортивного клубу «Крос» заводу «Прогрес», очолюваного Олегом Сікорським, активно готується до виступів вітчизняна молодіжна збірна. І зовсім скоро до зборів приєднаються кращі молоді боксери Чехії та Грузії. У складі українських майстрів шкіряної рукавички єдиний представник Житомирщини – вихованець кросу наш Денис Вітомський. Взагалі ж, інформує Олег Сікорський, очікується, що участь у турнірі, окрім українців і вище згаданих чехів із грузинами, візьмуть спортсмени з понад 10 країн світу – Литви, Латвії, Туреччини, Тунісу, Фінляндії, Вірменії, Азербайджану, Білорусі, Польщі і інших держав. Тут само проходить підготовку до виступу на юніорському чемпіонаті Європи бердичівлянин Роман Маркарян. Право виступити на цій надпрестижній першості наш земляк заробив черговою, вже третьою, перемогою на чемпіонаті України, що зовсім недавно пройшов у Чернівцях. Рома показав дуже хороші бої, плотні бої. Такі бої дуже тяжкі. Во-первых, жарко, ми боксували в ангарі. Два ринга, где-то жара примерно под 55, но все были в равных условиях. Каждый бой выматывал и психологически, и тактически, и физически. Поэтому все было поставлено на то, чтобы он выиграл. Мы оправдали свои возможности. Теперь данная задача – попасть на чемпионат Европы в Болгарии. Рекордна цьогоріч кількість учасників, розповідає сам Роман. Непрості умови, сильні суперники. І все одно заповітне золото завоював він. У чотирьох поєдинках із п'яти судді одностайно віддавали перемогу Бердичеву. І це таки про щось говорить. Я попав у жеребьовку таку, що мав провести 5 боїв. Перший бій видавився не таким уж тяжким, такий легкий супротивник попався. Я його виграв 5-0. Другий суперник попався, чемпіон України 2016 року. В Одесі він став чемпіоном України. Цей бій був тяжкий для мене. Але я використав всі свої сили та показав, де раки зимують. І став, це вже був другий бій, я виграв 3-2. Третій бій полуфінальний виграв, також 5-0 виграв. Четвертий бій, теж тяжкий бій видався. Я з цим супротивником вже не раз зустрічався, але з кожним роком він міняється, так само, як і я. І він теж показав всі свої сили. Але видається, що я, мабуть, не більше тренувався, ніж він, і також виграв. І фінальний бій я боксував з представником Черкаської області з міста Умання Дібейло Максим. Я з ним боксував у Грузії, недавно я їздив, також його переміг. І от фінальний бій я з ним вийшов, переміг. Доказав всім, що я сильніший нього, я маю їхати на чемпіонат Європи, а не якісь там інші хлопці. На час виходу сюжету в ефір Роман уже перебуватиме у Сонячній долині, що на Івано-Франківщині. Там у два етапи проходитимуть збори учасників європейської першості. Я хочу подякувати своїм тренерам Сікорському Ігорю Олеговичу за те, що він мене підготував до цих змагань, та Сікорському Олегу Володимировичу. Мене також готував, був збір тут, три тренування в день. Я також пройшов і поїхав на чемпіонат України. От ми зараз будемо їздити, завтра виїжджаємо вже на збір в Сонячну долину, в Івано-Франківську область, там, де буде проходити фізична підготовка 18 днів. Потім я приїжджаю, неділю відпочинку, і виїжджаю на ще один збір. Вже буде збір більше в парах, там, де я буду підготовувати свою більш таку роботу, що буду робити на Європі. Це вже будемо в парах стояти. І вже 16 вересня ми виїжджаємо на чемпіонат Європи в Болгарію. Які твоє налаштування особисто? Моє налаштування таке, щоб треба виходити і перемагати. Тріо Сікорських і решта тренерів сподіваються, що у стінах бердичівського кросу і наша збірна, і Роман Маркарян зможуть довести свою майстерність до рівня, необхідного для здобуття найвищих нагород. Все зроблено для того, щоб достойно виступила Україна. Зробив завод і ремонт. Я хочу поблагодарити директора заводу Щасняка Ігоря Валерійовича за те, що за цей прекрасний ремонт і зал предоставлений. Хочу поблагодарити директора 15-ї школи Ванда Геннадіна і учителів.
то, что шла навстречу, на, как говорится, где-то помогали нашему Роме. И он действительно оправдал наши все возможности города Бердичева и нашей Житомирской области.